підняття мінімальної заробітної платні. Я вважаю, що це більш справедливий підхід. Підняття мінімалки. Команду я таку дав обраховувати. Тому що це означає, що підняття мінімальної заробітної платні стосується всіх секторів української економіки. Це стосується як і державного сектору, так і приватного сектору. Тому Міністерство фінансів разом з Міністерством соціальної політики з минулого тижня обраховує можливість підняття мінімальної заробітної платні в поточному році. І це дасть можливість нам як збільшити реальні доходи громадян, так і справедливо підійти у збільшенні реальних доходів громадян у всіх секторах української економіки.